У Латвії від сьогодні почали конфісковувати авто з російськими номерами, бо набули чинності поправки до закону про дорожній рух, згідно з якими власники машин, зареєстрованих у РФ, мали би оформити свої автівки у Латвії або вивезти їх з країни. Автівки з російськими номерами можуть перебувати у Латвії лише транзитом, не більше доби, інакше правоохоронці мають право їх конфіскувати. Планується, що вилучені автомобілі передадуть Збройним силам України. Угорщина заблокувала схвалення чергового пакету санкцій ЄС проти РФ через Китай, повідомляє Financial Times. На вчорашній зустрічі послів ЄС Угорщина була єдиним скептиком, зірвавши підписання 13-го пакету, який Європейський Союз хоче приурочити до роковин вторгнення. До нового санкційного пакета входять майже 200 осіб та організацій з РФ, Китаю та інших країн, які допомагають військовим зусиллям Москви. Зокрема, санкції пропонується накласти проти 3 китайських компаній та однієї індійської. І, як розповів виданню анонімний чиновник, угорці не погодилися через китайські компанії. Акція протесту українських перевізників розпочалася на пункті пропуску Ягодин. До польського кордону з Луцька вирушили півсотні вантажівок. Це відповідь на польську блокаду, кажуть водії. Повністю перекривати рух через КПП вони не планують, бо виступають за вільний рух в обидві сторони. Але все ж обіцяють створити труднощі для польських водіїв, які в'їжджають в Україну. Ну а зараз готова долучити до ефіру нашого гостя Станіслав Жоліховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, рада вітати. Слава Україні! Мої вітання, героям слава! Хочу з вами обговорити історію з Трампом та Байденом і тим, хто вигідніший для Путіна, тому що сам кремлівський диктатор вже заявив, що йому було б добре, якби президентом Сполучених Штатів так і залишився Байден. Притому ми то з вами знаємо, чому йому, мабуть, вигідно, бо все-таки він це говорить навмисно, щоб все-таки люди потім проголосували за Трампа, але сам Трамп уже встиг заявити, що навпаки Байден начебто вигідний для Путіна, тому що він готовий здати всю Україну Росії. Що ви про це скажете? Що це за такі політичні ігри? Дійсно, ми бачимо різного роду заяви від тих чи інших політиків, як з Росії, так і зі Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, важко прокоментувати, чи дійсно там може бути якась вигода для Росії від того чи іншого президента США. На мій погляд, для Москви взагалі невигідно, щоб будь-який політик з цієї країни, тому що вони загалом сприймають Сполучені Штати як геополітичну загрозу, як і в цілому весь демократичний світ. Тому все там прекрасно розуміють, що будь-який лідер, який прийде в США, він так чи інакше намагатиметься, по-перше, відстояти інтереси Америки, по-друге, допомагатиме союзникам на міжнародній арені, і включаючи Україну, щоб надалі можна було боротися з російською агресією і не дозволити Росії, скажімо, розширяти свої території за рахунок сусідніх країн. Насправді, мені здається, що це більше популістичні гасла, заяви для внутрішнього споживача. Мета може бути абсолютно різна, але для Путіна головне показати, що він нібито зацікавлений в тих чи інших політиках, що він нібито є рукопожатим серед них і тому подібне. Ну, скоріше, це такий пил для своїх виборців, які невдовзі голосуватимуть за нього на президентських виборах в Росії. Ну і, власне, в такому ключі і діє сучасний Кремль, сучасна Російська Федерація. Тому я би не розцінював би ці слова як дійсно ті, які мають якесь правдиве підґрунтя під собою. Тому, скажімо так, тут Путін може сказати одне, на завтра може сказати інше, ну і фактично так і рухається російська пропаганда.